Ми вже звикли до розкішного життя українських посадовців. Маєтки, дорогі автівки, коштовності. Цим вже, певно, нікого не здивуєш. Аж допоки не зазирнеш до їхніх декларацій, згідно яких вони бідні, немов церковні миші. Зате їх родичі купаються у розкоші. Дивина – це українська політика. Доходи бідні, життя розкішне. Тема сьогоднішнього ефіру – ток-шоу «Прожектор». З вами Анна Полякова і Євген Салтан. Ми починаємо. І сьогодні до цієї студії ми запросили таких гостей. Світлана Усауленко, депутат Одеської міської ради. Вітаємо вас, Світлана, будь ласка, проходьте. Михайло Борисов, економіст, також долучається до нас. Ірина Тодорич, адвокат, також запрошуємо. Ірину до нашої студії. Михайло, сідайте, будь ласка, ось там. До нас приєднується Василь Бугайчук, депутат Чорноморської міської ради. Вітаємо, Василю. Ірина Гриб, головний редактор видання «Усі», також долучається до нашого ефіру. Вітаємо в нашій студії Валерія Болгана, головного редактора видання «Ізбірком». Вітаємо. І також до цієї студії запрошуємо політолога, це Сергій Сергієнко. Вітаємо, Сергію. Дякуємо, що ви сьогодні в цій студії. Вітаємо зі святом. Є сьогодні навіть два, не лише День вишиванки, але й сьогодні, нарешті, народні депутати проголосували за дату проведення інавгурації новообраного президента. Це понеділок, 20 травня. І ставимо. Зауважимо, що в цей день на нашому телеканалі буде відбуватися марафон. І ви зможете першими дізнаватися останні підробиці з інавгурації. Марафон, до речі, стартує о 8 ранку. Ну, а зараз переходимо до нашої теми. Ставимо питання нашим глядачам. Чи згодні ви декларувати свої доходи? Як ви знаєте, є ініціатива з боку команди Володимира Зеленського, щоб усі ми, українці, декларували свої доходи. Є два варіанти. Так, якщо буде закон, або ж ні, це утиск прав. І давайте це ж питання задамо нашим гостям. Будь ласка, Михайло, почнемо з вас. Чи готові ви декларувати свої доходи? Я готовий. У Світлани питати не будемо. Світлана як депутат. На самом деле, я декларирую свои доходы как депутат, как публичная особа, но я хочу подчеркнуть, что главное, чтобы нашим гражданам было что декларировать. Я думаю, что никто не против декларировать свои доходы, лишь бы они были достойны и люди могли нормально жить. Продовжу эфиру, мы дізнаємося, чи готові дійсно, Ірина. Я також декларую вже на перший рік, тому що я самозайнята особа, адвокат, тому всі мої доходи враховані, я подаю декларацію. Дякую. Ну, Василь, ви також декларуєте свої доходи. Самая маленька декларація в Чорноморському городському совєті. Там особо нічим похвастатися, але лідер з кінця. І тут цікаво почути думку саме журналістів. Чи готові ви декларувати свої доходи, Ірина? Якщо то, що касається лично мене, то, в принципі, да, я готова. І при большому желанні журналісти можуть все, що є у чиновників, депутатів і любого гражданина, в принципі, пользуясь реєстрами, це обнаружить і знайти. Но другой вопрос в том, що готова ли Україна к тому, щоб фізліця декларировали свои доходы, и готовы ли сами украинцы к этому. Потому что на самом деле я готовилась к эфиру, увидела много-много подводных камней. Поэтому чисто вот сказать, да, это очень круто сегодня сделать, я не могу. Это хорошо, но не, наверное, не очень своевременно. Про це більш детально ми поговоримо згодом. Да, но не очень своевременно. Так, Сергій. Я вважаю, що це потрібна річ, але до неї потрібно готуватися, оскільки не так просто заповнити декларацію, якщо ти її в очі не бачив, або в тебе нема освіти, бухгалтера чи ще когось. Тому річ необхідна, але щоб її запускати, потрібно декілька років людей просто готувати до цього інформаційно. Дякуємо, Валерій. А я вже декларую декілька років як представник громадської організації і як фізична особа-підприємець вже багато років також декларую. Тоді ваше ставлення до декларування? Я вважаю, що має бути обов'язкове декларування для усіх повнолітніх громадян України. Так, цікава думка. Що з цього думають наші глядачі? Ми дізнаємось в кінці нашого ефіру, підсумовуючи результати інтерактиву. Але з цієї секунди відкриваємо лінії для телефонних дзвінків і ваших повідомлень на номер Viber.
Отож, за декілька років від моменту початку кампанії «Е-декларування» очам українців відкрилися незбагнені статки українських народних депутатів. Це і маєтки, і дорогі автівки, і навіть автомати та квитки на місяць. Але є і ті депутати, які живуть в борг, набравши кредитів у банках. Наприклад, нардеп Іван Вінник, який у 2017 році заборгував 306 мільйонів гривень. Не всім щастить у лотереях. Приміром, нардеп Павло Кишкар у 2015 році виграв трохи більше мільйона гривень. І не у всіх є надто щедрі бабусі, які можуть так просто взяти і подарувати 5 мільйонів гривень. Щасливий онук – чиновник Київської міської адміністрації Денис Суховий. З одного боку, все це смішно, але з іншого, знаєте, не дуже. Е-декларування мало стати ефективним інструментом для подолання корупції в нашій країні. Отож, почуємо думку наших гостей, чи наблизились ми хоча б на крок до подолання корупційної складової у нашій державі. Чи хоча б на півкрок? Хоча б так. Михайло, давайте розпочнемо з вас. Ну, каких-то больших шагов в направлінні преодоления коррупции пока вот думаю, что мы не видели, кроме самих этих вот деклараций. Хотя у нас создана куча структур, НАБУ, НЗК, САП и так далее, сейчас уже антикоррупционный суд. Но это все какие-то мертворожденные структуры, либо структуры, которые действуют, ну, откровенно вот на заказ. То есть есть заказ, они действуют. Нет заказа, значит, они не действуют. Опять-таки, надо понимать, что только силовыми методами коррупция нигде никогда не была, как говорится, укрощена. Что это должен быть комплекс мер. Это меры, естественно, и правовые, и экономические, и социальные, и морально-этические. То есть нужен комплекс мер, а у нас как-то так хватаются заодно. Вот давайте сейчас создаем вот силовых структур дополнительных на шею наших, как говорится, на наш бюджет. Вот они будут бороться с коррупцией. Да не будут они никогда бороться с коррупцией. Вот, то есть нужен комплекс мер, комплекс. Светлана. На самом деле, я вот так думаю, анализирую. Ну, безусловно, модно и говорить и критиковать, что у нас коррупция, все плохо. Безусловно. А то, что Украина, да, там, занимает первые места, лидирующие по уровню коррупции, это неоспоримый факт. Но я вот сейчас так перебираю в голове сферы, где мне все же кажется, удалось сделать, да, какие-то там положительные шаги. В первую очередь, это сфера образования. Внешне независимое тестирование и поступление в высшее учебное заведение по результатам ЗНО. Вот я хочу сказать однозначно, что когда я поступала в высшее учебное заведение, было достаточно проблематично. То есть, ну, у каждого родителя, давайте будем откровенно, был вопрос, каким образом ребенка, там, там умный, неумный, засунуть в получше учебное заведение. Сегодня существует градация по ЗНО, и даже если, ну вот если ребенок сдает плохо ЗНО, сегодня он даже не может учиться на контрактной форме обучения. Как по мне, это, конечно, перегиб, потому что все-таки должна быть возможность там, за деньги, за большие деньги, но все-таки получить высшее образование, если того желает гражданин. Поэтому вот але я считаю... Официально бажано. Конечно, конечно. Ну вот год назад еще было, когда ребенок плохо сдавал ЗНО, он мог претендовать только на контрактную форму обучения. И если были хорошие результаты, он выбирал, собственно говоря, там 9-12 учебных заведений. Так, я считаю, освита. Что в этой сфере у нас есть существенные успехи. Ну, я не знаю, давайте вот подумаем с коллегами вместе. Я думаю, что, наверное, это вот единственная сфера, где фактически коррупционная составляющая, ну, мне кажется, отсутствует. Сегодня, в настоящий момент. Я имею в виду при поступлении в высшее учебное заведение. Я как сотрудник учебного заведения могу сказать... Нет, давайте, вот мы говорим о вступительной кампании. При сдаче сессии, наверное, ну, во все времена... там уровень благодарности преподавателю либо там отношение другого студента, он всегда присутствовал. Это, тобто, безусловно... відправимо це до категорії півкроку зробили. Коротка репліка від Михайла, будь ласка. Ну, насколько я понимаю, коррупция – это разъедание, прежде всего, государственной власти. И, то есть это касается государственных чиновников. Преподаватели вузов даже государственными чиновниками не являются. То есть это взятки могут быть. Но коррупция, говорит, что коррупция в учебных заведениях или в медицинских заведениях ни врачи, ни учителя, ни преподаватели не обладают полномочиями государственной власти. То есть там могут быть взятки, но не коррупция. Согласна. Но это лица, которые обладают, да, властными полномочиями. Нет, в тот или иной момент власти, для того, чтобы решить тот или иной вопрос. А что касается ЗНО,
Да, опять-таки, с одной стороны, идея была хорошая, что вот как бы всем создать равные условия, но с другой стороны, почему это было введено? Что вот опять-таки из-за взяток, из-за вот подкупа вступительных комиссий, и тем самым, по сути дела, меня как преподавателю сказали в лицо, то есть и всем преподавателям, в том числе и вам, и нам всем, кто преподает, что школьные учителя и преподаватели вузов все мерзавцы, тупицы и взяточники, потому что одни не могут адекватно оценить выпускников школы, другие не могут адекватно оценить абитуриентов. То есть все берут взятки, все тупицы, все негодяи. То есть плюнули всем в лицо, всем учителям и всем преподавателям, этим самым ЗНО. Я считаю, що це безобразие. Ми знаємо, що саме ось усі досліджували декларації ректорів вузу. Так, одеських ректорів. Що ви там накопали цікавого? Дачі, базу отдыха в Затоке, огромное количество автомобилей, и это далеко не ланосы, и это даже не лансеры и Митсубиши. Банковские счета. Банковские счета, да. Ну, то есть, на самом деле, я думаю, ну, это секрет Полишинеля, да, о том, что в вузах, руководители вузов имеют определенные такие хорошие такую подушку финансовую. Причем тут, я не спорю, у них достаточно высокие официальные зарплаты, но не такие, чтобы купить базу отдыха в Затоке. Ну, будем говорить... Это у кого база отпочинка в Затоке? Объективно. Я сейчас боюсь вас обмануть, потому что на самом деле я хотела по другой теме сказать, что помимо вот этих всех вещей... Я вам сейчас скажу про базу отдыха. Помимо всех вещей, я очень плотно готовилась. Вот зараз мы сами показываем полевикни. Да. Вот видите, ректор, да. Вот, о, кстати, Богдан Егоров, у него прекрасное, огромное количество недвижимости. Я его очень сильно люблю в этом плане, потому что база, которая должна была быть для студентов, она вдруг возникла там, ну, такая, лично он живет, и живет его семья. Мы даже с ним лично об этом разговаривали, и он как бы особо этого не стесняется, да, то есть это я очень люблю, да, больше всех доверяет жене, вот я, кстати, вот насчет хотела семьи сказать, меня так перепрыгнули, смотрите, это все хорошо, декларирование, да, но вот что делать, мы недавно писали материал по главе территориального отделения, ну, юстиции, да, Одесской области. Руслан Сауляк. Руслан Сауляк. Прекрасный, да, вот человек, который официально там начал свою декларацию простым участковым в полиции, всю жизнь работал сначала тогда еще в милиции, потом он месяц возглавлял в Черкасской области юстицию областную, а потом возглавил юстицию нашу областную. Вот все прекрасно, все хорошо. И у него ничего нет, кроме зарплаты в 47 тысяч гривен. Окей, зарплата должна быть высокая, чтобы не было взяток. Но ты смотришь декларацию, а там дом, а там квартира, а там Mercedes S500. И ты задаешь вопрос, а все на отце пенсионеры. Как? И мне отвечают, человек отвечает мне в лицо. В 80-х у нас был бизнес. И мы с папой вместе коптили куриц и заработали. То есть мы же все понимаем. А я говорю, и до какого у вас был период? Да, потом мы еще немножко в 90-х джинсы красили. Да, или наоборот, вот в 80-х джинсы красили, в 90-х курицы коптили, да? А к 2000-му папа на пенсию ушел, а в 2017-м папа покупает Mercedes S500. То есть вы представляете, да, сколько папа Руслана Сауляка должен был заработать денег, чтобы с 80-х годов... Ну, после того, как бабуся дарует... После того, как... Такое время собирал. Друзья, после того, как бабуся дарует своим внукам 5 миллионов, уже ничем не удивуем. Понимаете, вот тут вопрос в декларации. И абсолютно я задаю прямой вопрос, да, человеку, вот как такое... Он говорит, а что вас, собственно, смущает? Вот мои родители всю жизнь работали для того, чтобы я мог строить карьеру. И у нас масса таких чиновников. Вот что с ними делать? Брат, жена. У нас у всех почти очень успешные жены-бизнесмены. Я вот сейчас, перед тем, как идти к вам на студию, смотрела рыбохраны. Там у жены 5 миллионов наличка. Очень успешная у главы рыбохраны. Все нормально, очень успешная женщина. За успешным чоловіком завжди стоїть. Вам не вдало одружитися, друзі. У нас или родители хорошие позволяют строить карьеру, или очень успешные жены. Згадайте дружину Романа Насірова, яка внесла за нього заставу у розмірі 100 тисяч. 100 мільйонів. 100 мільйонів, власне. Це велика честь кохання. Ми сміємося всі, воно дійсно смішно. Но это раздражитель огромный. Заполнение декларации это стало огромным раздражителем. И так в депрессивной ситуации в нашей стране сейчас очень для много. Для кого? Для политики? Для людей. Для людей, а причем здесь политики? Люди читают статки. Декларации. Вот у нас, когда, допустим, говорю, Одесский горсовет, Черноморский горсовет, Южинский горсовет, ведь когда открыли даже депутаты декларации, особенно чиновники, это главы ГУЖКХ,
или какие-то депутаты, которые имеют строительные компании, которые осваивают бюджеты городские, и сплошь и рядом увидели там, если это глава ГУЖКХ, то это немерено выморочного майна, он квартир наоформлял на себя, не постеснялся показать это, я тоже не понимаю, к чему это. Там на каждой улице, в каждом доме по квартире задекларировано. Депутат с комиссии бюджетной, да, которая просидела всю жизнь в бюджетной комиссии, я про Наумову говорю, Ира знает ее прекрасно, она показала декларацию, где просто читать «Война и мир», наверное, короче. Там ее листаешь, листаешь, и не заканчивается ни квартиры, ни дома, машины по 4 миллиона. Ну, какой-то такой чересчур. И когда ко мне приходят люди, как депутаты, которых своевременно, ну, и в стримах это говорит, и я как член бюджетной комиссии заявляю на комиссиях об этом всем, это уже просто неинтересно, люди говорят, ну, а смысл? Ну, смысл, ты заявляешь, там, мэр сказал еще, когда в 90-х, что он пришел миллионером, да, на должность, да, мэра. Да, мэр, то есть, вот они, понимаете, они настолько... Он был бизнесменом. Ну, это был, да, это был один мэр, как бы, а когда открыли все его, ну, так называемые придворные декларации, и когда люди увидели, что глава ГУЖКХ пришел обычным электриком на эту должность еще там 10 лет назад, и за 10 лет у человека после электрика стало 18 компаний, которые обслуживают все сферы ГУЖКХ, это строительство, это освещение, это вплоть до плитки. То есть, абсолютно своими фирмами он, как говорится, осваивает миллиард бюджет. Ну, а что делать? Я говорю, ну, смотрите, я заявление все написал. Одна то, хвилина, можно, полетайте, будь ласка. Поэтому, не, я вас просто понимаю, но я вам хочу сказать, что мы все смеемся в студии, на самом деле это очень прискорбно, когда, получается, похвастались. То есть это, они же не делали эти декларации какого-то толку для обычного пересічного громадянина. Тим не менш, люди бачать ці суми, і в них виникають вже сумніви щодо довіри до цих людей, тому що все ж таки наше суспільство подекуди надто довіряє політикам. Хоча не всі, далеко не всі, рівень навіть довіри до влади. На ЗК довіряє саме так посадовцям, що закриває очі на деякі їхні доходи. Ось пані Ірина зазначила, що там є зарплата 47 тисяч у Саулюка, так? Да. Має, ну, начебто не має брати хабарі, але вам не здається, чим вище зарплатня, чим більше... Ну, смотрите, для меня 47 тысяч гривен – это очень большая зарплата. Для меня это объективно большие деньги, я вам честно скажу. Но есть люди, для которых это не деньги. Они сумочки дороже покупают, они больше тратят на в ресторанах в день. То есть тут же вопрос о том, что для него этих 47 тысяч гривен. И я уверена точно, что мои 47 тысяч гривен и 47 тысяч Руслана Саулика или любого другого там чиновника, у которого декларация, там, как у одного из депутатов Одесского горсовета недвижимости на 27 листов А4, это разные 47 тысяч. Объективно разные. А есть люди, для которых их 40, эти 47 тысяч несоизмеримы с моими. То есть для меня это потерять, это будет очень большая потеря, а для кого-то это будет смерть. То есть вы же понимаете, да, что ну, вот это равенство нет. Потому что для меня, я же говорю, это большая зарплата. Но я думаю, что есть люди, которые просто такими категориями не мыслят. То есть это даже не деньги. Просто ведемо до того, є така думка, чим більше дохід у людини, тим менше вона буде красти. Більше апетит. Але чи здається, що навпаки збільшується апетит? Анекдот був такий, давайте я хоч куплю цю зарплату, я її не бачив, дайте хоч свою зарплату. Ви пам'ятаєте про гаїшника? Так. Так, так. Це психологічні аспекти. Давайте почуємо Ірину щодо юридичних моментів. На вашу думку, все ж таки, ми побачили якийсь результат від цих є-декларацій. Що змінилося? Розумієте, дійсно, в нашій державі на сьогоднішній день ми можемо це констатувати, створена гарна інфраструктура з органів. А саме, це НАБУ, це САП, це НАЗК і це вже антикорупційний суд. Але перші три ми побачили за вже 4 роки їх існування, що вони фактично ну, не зробили тих гучних справ, не довели їх до кінця, а саме до вироків, щоб люди отримали дійсно вироки, які будуть законними та справедливими. Крім того, я хочу сказати, що от безпосередньо в цьому році відбулося, на мій погляд, ну, такий геноцид проти українського народу, коли Конституційний суд скасував норми щодо незаконного збагачення. Дуже багато кримінальних справ по топ-чиновниках були просто закриті або в суді закриті, тому що Конституційний суд, якщо виносить рішення, то дана норма не може бути застосована. Або, от, як навіть на прикладі нашого мера Труханова, то дана справа була закрита безпосередньо саме САП. Тобто винесена постанова про закриття кримінального провадження. Я вважаю, що це взагалі геноцид, тому що люди не відчувають справедливості. Вони бачать всі ці статки. Тобто я сьогодні не полінилася, подивилася статки
ще головного, головного лідера нашої держави, президента нашого. І ось я порівняла з декларацією, яку він подавав за 2018 рік і за 2017 рік. Так от я вам хочу сказати, я не повірила, 5 хвилин сиділа, його статки збільшилися в 95 разів. В 95. За рахунок чого? В процентах це 9444%. Він у 2018 році заробив більше. Крім того, він 30 разів у 2018 році змінював, розумієте, коли відбуваються суттєві зміни у доходах, то необхідно подавати таку декларацію протягом 10 днів з цього моменту. І от 30 разів він змінював це, а вже у цьому році він вже тричі після подачі декларації за минулий рік також змінив свої статки. Розумієте, я навіть не було слів. Я проаналізувала деяких інших політиків, там Авакова, там Емеляна, інших там Зубкова, нашого мера, але вони діти у порівнянні з нашим президентом. Янголи. Ну, тут... Скоро будемо читати, милуватися декларацією нового президента. Так, давайте почуємо Сергія. Насправді, давайте повернемось до суті самих електронних декларацій. Був після Революції Гідності попит у громадського суспільства на те, щоб влада стала прозорою і публічною. Тобто, щоб ми побачили, скільки статків дійсно було, є, і щоб саме головне, щоб депутати пояснили, звідки ці статки взялись, зокрема топ-чиновники. А вже ж, для того, щоб застосувати саме цю норму, так. Незаконне збагачення. Так, і звісно, от те, що ви казали в самому початку, щодо того, що може не працює так корупційне законодавство чи органи, воно ще синхронізує свою діяльність, і ті органи, як НАЗК, це молодий орган, який не перероблений, не реорганізований зі старого органу, а новостворений. І там всього, якщо я не помиляюсь, працює 280 чоловік, працівників. І на них навантаження дуже колосальне, оскільки по останнім статистичним даним вже більше мільйону опрацьованих декларацій. Те, що люди подають. Тобто, щоб працівнику НАЗК працювати декларації, одному треба лише в день, здається, 188 декларацій перевірити. Ви уявляєте, що це фактично неможливо? Це лише декларації, а ще відповіді на запитання. Там в них чудова навігація на сайті, де людина може залишити там скаргу на якогось чиновника, чи вказати... Тоді яка доцільність існування такого органу, як НАЗК? Цьому органу необхідно побудувати структуру по регіонам, щоб вони могли ефективно працювати. І саме головне, що в них немає дійсно за оці роки останні, до сих пір не виробила синхронізація там з Мін'юстом, з іншими органами. Тому що цим органам потрібно працювати пліч-опліч, а не так, що НАЗК дає там якийсь запит, а чекає на нього відповідь досить довгий термін. Тобто вони наразі занадто розокремлені. Ми так. Не можемо пов'язати їх між собою, але вони б могли чудово співпрацювати і робити так. Вже якісь коректні висновки. Так, якщо брати, наприклад, те ж саме НАЗК, в них немає санкцій. Тобто вони не каральний орган. Вони збирають інформацію і передають до вже силових структур, там, наприклад, поліції, там, прокуратури чи того ж самого НАБУ. Але самі вони вироки не виносять. І ці механізми треба допрацювати, щоб воно працювало ефективніше. Також є і питання до роботи НАЗК. Є такі активісти, склали чорний список НАЗК, коли просто закриваються очі на декларації деяких посадовців. Там, здається, очільник Запорізької області, очільник Донецької області. Може тут бути просто банально брак кадрів, часу і можливостей у цих людей, оскільки реально навантаження на них колосальне. Або небажання. Змінювати треба керівництво. Що ви кажете таке? Керівництво треба міняти в НАЗК. І тому і зовсім буде інша робота. І в НАЗК, і в НАБУ, і в САП треба міняти керівництво. І для того, щоб прийшли порядні люди, які будуть працювати віддано і будуть працювати в інтересах саме українського народу, а не в інтересах його чиновників, для того, щоб закривати справи, для того, щоб не звертати увагу. Я вам хочу сказати, що НАЗК дійсно не виносить вироки. Вироки виносить лише суд. Але НАЗК має право перевіряти декларації, в тому числі не по топ-чиновників, навіть по там звичайних чиновників, і виносити, складати протоколи, направляти їх до суду безпосередньо. Розумієте? Тому адміністративна відповідальність, згідно навіть адміністративної відповідальності, цей чиновник не має права займати посаду
безпосередньо в даному органі, або в будь-якому іншому органі, якщо суд прийме таке рішення. Крім того, вони повинні вести реєстр відповідний. Якщо в цей реєстр вноситься будь-яка особа, яка притягнута навіть до адміністративної відповідальності, протягом 3 днів такі люди повинні бути просто звільнені з роботи. В нас цей реєстр нормальним чином він не ведеться. Тобто робота, яку вони повинні організувати власноруч, вони її не можуть організувати. В них дуже великі заробітні плати, я вам хочу сказати. В них, в НАБУ, в САП. Нагадайте органи, суму. Це органи. Ну, якщо я не помиляюсь, у минулому році говорили про те, що керівник НАЗК отримує там 200 або 300 тисяч заробітної плати. Тому мотивують його начебто не брати розумієте, оборіг. Можна, слухайте, працювати навіть 24 години. Ну, хоча б основний період, коли треба, коли є поклик безпосередньо українського суспільства. Народ їх обрав для чого? Просто так, що це новий орган, дійсно, але вони повинні працювати. І працювати за ті кошти, які з ми з вами... боку, коли керівник бачить, що вами, результату немає, але податки. Зарплата капає, чому його докладати певних зусиль? Я уверен, что надежда есть. После президентских выборов, хочу вам сказать, принимал в этом участие, будем таки говорить, сам делал запросы на міського голову Черноморска. И вот смотрите, сегодня по результатам полной проверки, это сегодня, кстати, вот так вот, символично, день вышиванки, по результатам полной проверки декларации мэра, Национальное агентство по предупреждению коррупции сообщило в органы нацполиции о признаках уголовных преступлений в действиях мэра Черноморска, ну, о скрытиях своих доходов. Потому, ну вот это сегодня первая ласточка. Потому будем надеяться, вы видите, конечно. Власти, вы сподеваетесь. 4 года они могли, но вот после президентских выборов они уже обратились в полицию. Но правильно сказал мой коллега, очень мало вероятности, что это, будем таки говорить, обращение, которое многие СМИ распространили, вот только что я смотрю, что оно, конечно, логического конца своего достигнет. Ведь мэр очень состоятельный человек. И очень небоязгливый. Он, ну, как говорится, пережил и царя, батюшку, и всех президентов. Поэтому посмотрим, будем смотреть. Подивимось. Давайте почуємо Валерія Болгана. Ми ще не чули його думки так розгорнуто щодо цих декларацій. Чи дійсно вони працюють на благо, власне, і проти корупції? Питання в тому, на чиє благо. Це вже питання інше. Можна я почну з того, що попрошу редакторів показати нам декларації Петра Порошенка за 17-18? Так, якщо не важко, будь ласка, то звертаємося до нашого редактора. Знаєте, поки страшно, вже ще президент. 18-19 рік. Ми попросили. Тому що було нещодавно підготовлено нашими київськими колегами матеріал з приводу розповсюдження такої інформації про 90 разів, однак її витоки були не з декларації, тому я хотів би просто... Я сьогодні особисто бачила декларацію. Тому прошу нам просто показати, для того, щоб не говорити про те, хто бачив, хто чув, хто читав. Я розумію. Ви пам'ятаєте, ми з вами дуже цеплялися в прошлому ефірі. Ви дуже Петра Олексійовича відстоювали. А, ви захищаєте? Дуже захищаю, так. Ні, суть не в цьому. Ні, в цьому. Кого я захищаю? Петра Олексійовича. Ні, ви кажете, що у нього немає таких статків, 99%. Ні, так? Я жодного слова такого не сказав. А що ви мали на увазі? Я просто прошу нам показати для того, щоб продемонструвати це зростання. Ну, давайте. Воно Дякую. Є, я впевнений. Так, да, я прошу не перекручувати мої слова і не говорити за мене те, чого я не говорив. З приводу декларації, ви знаєте, ну, треба оцінювати цю реформу, бо це не питання декларації, а антикорупційної реформи взагалі. Коли представники Єврокомісії, які консультували при впровадженні наших перших антикорупційних органів в 2015 році, спілкувалися з журналістами, вони нам сказали оптимістичний строк запровадження антикорупційної реформи. Приблизно 10 років після того, як буде запроваджено вертикаль оцю НАЗК, НАБУ, САП, ВАС і плюс ще до цього ДБР, який тільки в цьому році фактично запрацював. Погоджуєтеся, що це занадто такий великий строк? Чи все ж таки реальний? Це оптимістичний строк, про який говорять європейські консультанти, які нам допомагали. І в них є досвід з інших країн, де також проводились антикорупційні реформи. Ми зараз бачимо лише 4 роки етапу впровадження цих органів. По-друге, з приводу декларування. Відбулося насправді декілька важливих речей. По-перше, ми побачили так звані нульові декларації. Хоча у нас немає в законодавстві такої норми, однак ми їх побачили.
І тепер будь-який посадовець, бо раніше набагато менша кількість депутатів, посадовців мала подавати декларації, буде подавати надалі, ми зможемо їх порівнювати. І вже тепер будь-якому депутату, посадовцю буде набагато важче ні звідки взяти оці 100 мільйонів, як це відбувається. Буде дуже важко ні звідки купити, наприклад, кілька тисяч біткоїнів. А чому? В нас немає відповідальності за це. Чекай, чому? Я не кажу, що це неможливо, кажу набагато важче. Це по-перше. Завжди є дружини, родичі. По-друге, якщо немає відповідальності. Наразі Конституційний суд відмінив що? Пані юрист може якраз більш детально нам пояснити. Да? Статтю однак, визнав неконституційною. Вони визнали неконституційною конкретну статтю. Так. Чи можна запровадити замість неї статтю, яка буде з врахуванням цих побажань Конституційного суду, вже конституційною? На мій погляд, абсолютно. Для цього має бути політична воля. Не буде мати якої дію в часі назад, розумієте? Тобто всі статки, які ніхто були до цього часу. Ніхто не говорить про те, що ми зараз дочекаємося, що покарають усіх, хто накрав у 90-ті, 80-ті. Цього ку хоче, розумієте? Тому що вони бачать суспільство сьогоднішнє... багато чого хоче, і популісти йому це будуть розповідати і далі. І вони будуть грати на тому, і ми зараз на парламентських виборах почуємо дуже багато думок якраз кандидатів в народні депутати з приводу того, як багато вони змінять, і як вони, і Україна на Луну полетить, і це все буде дуже-дуже скоро. Ми все це вже звикли чути. Однак, якщо ми зараз не почали б цю процедуру, то ні в 20-му році, ні в 30-му році у нас не було б того, до чого ми хочемо і що обіцяють суспільству. Стосовно доходів Порошенка, у 2017 році 16,3 мільйона було, у 2018-му декларація склала 1 мільярд 556 мільйонів. Говорили про статки. Тут мова йде про доходи. Доходи. Доходи, Ірина мала на увазі, що доходи... Погодьте, що це різні. Ірина, здається, зазначила, що доходи. Доходи, вже сказали про статки. Доходи. Що ви кажете? Я казала про доходи безпосередньо, що доходи зросли у Порошенка в 95 разів. Я просто одну суму поділила на іншу і все, на калькуляторі. Гаразд, і будемо вважати, що статки і доходи – це одне і те саме в такому разі. Ну тоді, дійсно, що ми маємо перевіряти декларації, якщо це одне і те саме? І я більше скажу, деякі депутати також вважають, що це одне і те саме. Ви подивіться деякі декларації, в яких, наприклад, були заради приколу задекларовані акції на трильйони гривень. Це, в принципі, теоретично навіть неможливо. У нас Палпатін один із самих багатих людей України. У нас є народний депутат, якого 500 мільйонів гривень. У нас є депутат міської ради. Тобто настільки несерйозно сприймають наші можновладці ці декларації, що навіть шуткують. По-перше, а по-друге, деякі з них розглядають це як можливість майбутнього відмивання грошей. Бо вони потім зможуть показати, у мене були ці гроші, вони просто були у криптовалюті, вони були у якихось інших вкладеннях, вони були у якихось акціях якогось ЧП, яким я сам володію, я собі призначив таку ціну. Чи можливо це? Смотрите, можливо? Давайте, я просто не можу більше це слухати. От як можна в країні, в якій от я просто їжджу онкобольним, у нас в Одеській області, да, у нас люди просто вмирають, але нету средств. Все, нету ні врачей достойних, нету ні средств. Люди просто на глазах, от ти знаєш, молода дівчинка з Большої долини, жінка в Чорноморській лікарні лежить, у нас в онко просто мільйон людей, ну я маю на увазі дуже багато людей. В то время человек пытается защитить. Это же просто доходы. Это ну ничего, 99 раз, да, больше. Ну там где-то больше. Да как можно в воюющей стране, где болеют люди, мрут просто давайте из-за того, что нету средств. Давайте заберем все у богатых, а дадим все бедным. Ира, Вася. Ну это Ира, реально. Ира, давай Ира, все. Можно было, а Марина Порошенко могла заняться не вышиванием, не аэробикой по слушай, утрам, ну, а ездить по больницам и смотреть на молодых девчонок, которым по 18 лет, ну, и вылечить их. Можна хорошо, було? У нас вон на парламентські вибори мільйони депутатів, извините, утрировано. Люди мруть до парламентських виборів. Іра, я люди мруть до парламентських я виборів. Я розумію, а ми сьогодні говоримо, Порошенко мав право мати доходи мільйони, ну ми ж тут ви ж тут говорят про системність, ну, тут не був вопрос как раз таки не об этом. І нету системності, ніякої іншої країни б цього не допустили. Щоб Порошенко багател, пацанов привозять до сих пор, моряки наші сидять, люди вмирають від заболівань. У людей геноцид. Треба забувати, Василь, що Порошенко витратив на благо тарифний геноцид при Порошенка. Я дуже сподіваюся, що зараз буде дуже серйозна перевірка антикорупційна всього періоду правління Петра Порошенка. І не тільки його, а й всіх президентів, незважаючи на всю ту недоторканність, яка їм забезпечена. Так не захищайте їх. Кого? Доходи,
приходы, а говорите правду, как оно есть. Це ви кому говорите? Нельзя вообще сегодня. Це ви кому говорите зараз? Да, ви вже перекрутили, говорите, я перекручу. Ви говорите, що чоловік говорив за доходи. Чоловік правильно все говорив. Это вам что-то слышится не то. Я помню на прошлой студии, как вы здесь диван сломался, когда вы тоже сильно кричали, отстаивали Порошенко со своим коллегой. Не надо его отстаивать. Пане Василь, я вот благодаря прошу... таким, как вы отстаиваете я его, до сих прошу... пор мы, наши бабушки умирают сегодня. Я из-за того, что нет у них ни копейки не за... хамити. Да вы не перекручивайте тогда. Я все, я перестану. Можно? Вы что, вы депутат? Не перекру... Да, да, це я не означает, депутат. Це не означає, що у вас є право хамити журналістам. Подайте в суд на мене. Я не збираюся на вас подавати суд. Так, чуємо думку Сергія, давай, він трохи знизить градус. Дивіться, насправді, завдяки тому, що у нас є, по суті, електронне декларування, ми можемо обговорювати ті статки, доходи, розходи і взагалі майно, яке є у тих депутатів. Але не варто забувати, що народна санкція, якраз таке оце обговорення і те, що люди бачать ці статки, це вже є показником того, що суспільство виросло. І якщо ми зараз проговорюємо це, ми маємо надію, що інформація про статкам людей, чиновників чи там топ-менеджерів на державному управлінні, вона дійде до людей. Оскільки люди, займаючи там урядові посади, там, наприклад, чи будучи депутатом, не працюючи там у бізнесі чи ще десь, а статки ростуть. І будь-то президент, будь-то ще хтось інший, то варто пояснити і подивитися, звідки взагалі ці статки взялись, якщо людина постійно мала конфлікт інтересів, якщо це політик. Як би він міг збільшити свої статки в рази? Звідки? Так само, як погоджуюся, країна, яка воює, як може президент, у якого начебто кошти чи бізнес знаходиться в сліпому трасті, як його статок може рости так, в такій прогресії? Тобто ось ці пояснення треба вимагати насамперед у цих топ-чиновників, у корупціонерів, по суті, і вже чекати від людей те, що вони хоча б двічі на ті самі граблі не стануть і не будуть обирати тих самих людей чи призначати на посади людей з таким шлейфом негативу там чи корупції. Так, це так. Ми зараз чуємо думку нашого телеглядача. В нас є перший дзвінок. Слухаємо вас. Здравствуйте, добрий вечір, це Олександр. Ребята, первое, старайтесь не ругаться и культурно себя вести, не обижайтесь, это первое. Второе, насчет доходов, декларации. Понимаете, действительно, те, кто богатые, должны подавать декларацию. Но, чтобы так не получилось, как было при Сталине. Кто-то воровал вагонами, сейчас вот Леонид Каневский там показывает передачи, а кого-то могли за 5 колосков посадить. Поэтому однозначно, я бы ввел какую-то квоту. Если доходы там в месяц больше 10 минимальных зарплат там, или 100 минимальных, тогда человек обязательно должен показать, откуда машину взял, откуда дом там купил, квартиру. Это понятно. А когда уже простого человека, который действительно не разбирается, как это подавать, и может компьютера не видел никогда, это, конечно, неправильно. И последнее, главное, ребята, не ругайтесь, никого не, извините, не ругайте. Почему? Объясню. Вот когда в начале там Майдана Коломойский поддержал Майдан, я принципиально покупал его продукцию, давал заработать Коломойскому. Но последнее, алло, Так, слухаємо. Вот, да. Я принципіально покупаю продукцію Порошенка. І я розумію, що він збагатився там 90 раз. Тому що дуже багато почали покупати його продукцію. Це мільйони людей. Це, звісно. І останнє. Ребята, є дуже багато захватили підприємства. Але одні їх порізали на металолом і людей оставили без роботи. А є ті, які, несмотря на взяточництво, все одно продовжують працювати, створювати робочі місця людям. Так я вот таких людей уважаю. Поэтому, как бы там ни было, я был на первых выборах против Порошенко. Но сейчас он все-таки молодец. У его предприятия работают и создают рабочие места. Поэтому там вот я человеку говорю, Селичевска, который за Юлию Владимировну. Давайте не трогать, потому что если мы Юлию Владимировну начнем цеплять, лучше не надо. Давайте никого не ругать. Предложите позитив. Ніхто виноват. А що делать? Що ви збираєтесь делать? Все, спасибо. До свидания. Почули вашу Садіть думку. Порошенка ми збираємося. Можна? Так, Ірина, будь ласка. Ремарка, вопрос і коментарі. Ремарка, глава Одесской батьківщини Олег Кратковський, по крайней мере, в этом году не скажу, но прошлые годы живет только на помощь, на содержание ребенка. В его декларации все деньги, которые у него есть, это по поводу батьківщини. Давайте еще как бы все, будем честны. Давайте залезем в декларацию Олега Владимировича Лоротковского и его, да, вот, я просто знаю, потому что я ему звонила и спрашивала, как же вы с семьей проживаете на эти деньги, ибо у меня самой есть ребенок. И я знаю, сколько получает мама.
сколько мама получает... Ирина, Урбанского ты не спрашивала, ничего? Я знаю, сколько Урбанского, я не защищаю никого. Я к тому, что давайте будем, ну, как бы, если говорим А, то говорим Б. То есть мы все должны быть равны, а не кто-то равнее других. Это первое. Второе, возвращаясь, я, честно, не нашла этот ответ на этот вопрос в интернете, поэтому задаю, наверное, юристам и, возможно, депутаты ответят. Теоретически, я же говорю, теоретически живу, допустим, со своей мамой или с бабушкой. Мы живем в квартире, да, вдвоем, работаю только я. И мы получаем субсидию. Работаю я неофициально, да, допустим. Если я декларирую свой доход, я теряю субсидию? Моя бабушка, там, с которой я живу, мы теряем эту субсидию или нет? Потому что вопрос на этот, ответ на этот вопрос я в интернете не нашла. Потому что от этого зависит тоже, пойдут ли простой гражданин, учитывая цены, да, тарифный геноцид, как вот реально неподъемные тарифы, декларировать свои доходы. Вот я просто не поняла, поэтому это реально вопрос. Можливо, Ірина знає? Да. Так, так, а вже ж. Ну, по-перше, я вважаю, що якщо є якісь неофіційні доходи, то їх треба із, за допомогою держави робити офіційними. Це по-перше. По-друге, для того, щоб отримати субсидію, є взагалі цілий порядок. Це залежить від багато факторів. І не тільки від того, чи є дохід безпосередньо у доньки, або його взагалі немає. Крім того, якщо є бабуся, в неї є пенсія, так, або є мати, яка там працює або не працює. І сукупний доход враховується всієї сім'ї, якщо вони живуть разом. Тобто, якщо я декларую, цей доход увеличується? Це залежить від того, який, да, у вас є дохід, у вас або у будь-якої іншої особи, називаємо так її Олена, допустим. Якщо у Олени є дохід невеликий, то, склавши її з доходами її матері, можливо, вони зможуть отримати субсидію. Якщо вони до цього часу за рік не отримували якісь там інші, там, не знаю, там гранти або щось, ну, такі, так, подарунки, не купували собі автівки, або там не відлітали там на відпочинок кудись. Розумієте, там дуже багато критеріїв для того, щоб отримати субсидію. Для того, щоб отримати, необхідно зібрати документи і звернутися до відповідного органу. Ірина, ви на початку програми також зазначили, що дійсно є чимало підводних каменів щодо декларування для громадськості. Ну, це один із них. От тому я хочу зрозуміти, теоретично, потеряє чоловік субсидію? На самом деле, да, потеряє чоловік субсидію. Вот, это то, что я хочу услышать. Потому что за последний год получить субсидию становится все сложнее и сложнее. Государство декларирует, да, помощь в виде субсидию. В виде субсидий, ну, хотя, знаете, тоже такой дискуссионный вопрос, чтобы стояли в очередях с протянутой рукой и доказывали, да, что добрый день, достаточно беден, что я достаточно беден для того, чтобы, хотя сегодня, послушайте, каждый второй, третий гражданин уже имеет право претендовать на субсидию, исходя из официальных заработных плат и тарифов, и вообще прожиточного минимума и жизни. И с каждым годом получить субсидию становится все сложнее. Учитываются абсолютно все факторы. Отсутствие задолженности за коммунальные услуги. Хотя если человек обращается за субсидией, значит, ему тяжело, и он, ну, очутился в каких-то сложных, ну, там, материальных условиях. Хотя я подчеркиваю, это все-таки штампы, сложные материальные условия. У нас уже все мы в сложных материальных условиях, исходя из ценов, тарифов и вообще жизни, в которой мы живем, благодаря нашему чудесному парламенту, президенту, который сбільшує свои статки. Я считаю, что это вообще преступление. Хотя я хочу сказать всем нам то, что мы ведь обсуждаем, да, там, не личности, не Бют, Порошенко, а сам факт, да, декларирования. И тот факт, что существует декларирование, и мы понимаем, насколько увеличились доходы президента, ну, наверное, это, во-первых, это огромный плюс и прорыв наш с вами, нашего общества. И наверняка результатом и декларирования, и роста его состояние являются результаты выборов, когда общество, ну, сделало вывод, что нам не нужен такой президент, когда все мы беднеем, а президент в два раза становится богаче за год. В 20 раз. Ну, да, это... 105. 95. 95. Можете визначитися з цифрою, тому що лунаються. 105 і 90 і 20. Я вот, да, и второй еще комментарий. То есть, помимо всеобщего декларирования, да, это одна из проблем, это субсидия. Просто знаю, что это большая проблема для многих граждан, для подавляющего большинства граждан Украины. И как можно загнать людей декларировать, если они, в принципе, боятся этого декларирования? Даже человек сказал... Это дуже добре питання, тому що мені здається, що для того, щоб зробити все ж такі умови для декларування, спочатку треба розібратися з цими тарифами.
спочатку треба навести лад у НКРЄКП, що це взагалі такий дуже дивний орган, на якого ніхто, я нібито, не має вплив, тільки президент там призначає цю особу. І взагалі розібратися, яким чином складається тариф на газ і чому він був все цей час такий дуже завищений. І всі ми знаємо вже про ось цю схему «Роттердам плюс». І, можливо, все ж таки треба і інші також тарифи. У нас є монополісти і в сфері енергетики. Я не буду казати, що коли ми всі обговорювали дебати, а в цей же час АМК, Антимонопольний комітет України, надавав Ахметову і його компанії право на отримання, хоча він є вже на той час, вже був монополістом в цій галузі. Він купував і Одесобленерго, і Київобленерго. Так. І ну, це взагалі гуд. Тобто, взагалі, можна говорити про декларування, і це добре, але треба робити спочатку нашу Україну якось відтрусити від корупціонерів, зробити прозорі, зрозумілі тарифи для людей, і тільки вже після того, щоб люди не стояли з протягнутою рукою за цим. Навіщо людям взагалі субсидію? Зробіть нормальні тарифи, зробіть нормальні заробітні плати. Не буде цієї проблеми. Так, не будемо фокусуватися більше на субсидіях, давайте все ж таки до нашої теми. І от ще один коментарій. Помимо всеобщего декларирования была озвучена еще одна идея, там, высветить все деньги, которые в офшорах, да. Но, ну вот что для меня, да, вот это все? Я же понимаю, я думаю, все понимают, что какой смысл, да, отдавать деньги, там, платить налоги в Германии, во Франции, куда выводят, помимо офшоров, это еще и зарубежные вот эти все капиталы, платить налоги там, а не платить налоги в Украине. Ведь эти деньги выводятся только потому, что завтра рейдеры, регистраторы КП через юстицию. Поменяют собственника, рейдеры захватят предприятия. То есть приедет маски-шоу показательное, вынесет сервера, вынесет оборудование. И я свое предприятие просто потеряю. То есть тут еще же вопрос, я не защищаю никого, но вопрос того, что эти же деньги хочется как-то сохранить, и лучше мы налоги заплатим в другом месте, чем в Украине, где эти деньги, ну вот завтра я буду неугоден, приедет показательное маски-шоу, показательно, и вынесет сервера. Или приедет комунальний регістратор. Ні, не приїде, а комунальний регістратор. Ви ж прекрасно теж знаєте це. Сидячи у собі в офісі. Прекрасно. Іспользує ключі, поміняє собственника цього. Але я вам хочу сказати, що незалежно від того, хто власник, чи це кіпрська компанія, чи це якийсь там Іван Іванович Іванов, який громадянин України, державний реєстратор чорний, якщо він чорний, то він змінює будь-що на будь-кого. Це взагалі не залежить від цього. Мені здається, що ідея була саме в тому, щоб показати офшорні гроші, які гроші безпосередньо знаходяться в офшорах, у деклараціях. Тому що просто показати те, що у цих офшорах є гроші, це одне питання. А те, що тим самим можна якимось чином ці гроші зберегти, ну це для українських реєстраторів, це взагалі немає коротка нічого. Коротка репліка. Михайло, потім чуємо глядача, будь ласка. Ну, возвращаясь к тому, в принципе, я согласен с большинством здесь высказанных мнений, но возвращаясь к тому, о чем я говорил вначале. С кем не погоджуетесь? Почти со всеми. Вопрос в другом, что это нужен системный подход. Декларирование – это хорошо, но нужны другие какие-то еще элементы. Рычаги, я же говорю, экономические, социальные, много чего. Опять-таки возникает вопрос. У нас создано сколько вот антикоррупционных структур, но при этом все почему-то забывают, что у нас есть управление по борьбе с экономической преступностью в составе Министерства внутренних дел. У нас есть главное управление по борьбе с коррупцией СБУ. И эти органы также являются органами давления на бизнес. Вернее, ГФС, который бывший Минздох, то есть когда у нас срастили таможню с налоговой, почему-то забыли их разделить. Подождите, а чем эти ребята занимаются? Их же орды, у них огромные базы данных, у них есть все декларации. Подождите, так давайте мы, может, их разгоним и дадим средства какие-то так, для НЗК, для САП, для НАБУ. Зупиняют регистрацию податковых накладных и реальный сектор экономики, бизнес просто воє від цього. Тому що в них немає можливості реалізувати і отримати свої кошти безпосередньо від своїх контрагентів для того, щоб закупати новий товар, знову там продавати і тому подібне. Репліка Василя, да, і глядач. Да, я ще раз хочу сказати. От це те, що роздражає людей, да, відкриті декларації, це одна біда. А те, що взагалі має бути закрита ця інформація,
происходит много воровства. Происходит много охотников потом за теми людьми, которые неугодны, ну, в плане, наоборот, угодны, да? Людям, которые увидели, что там есть много майна, много средств, многие же показывают наличные средства, вы заметили, да? Что есть в наличных средствах там каких-то 200 тысяч. Сегодня люди погибают за меньше. Вы за фермеров слышали, многие, когда гибнут по каждой области, приходят домой и просто всю ночь там издеваются, пытают утюгами. Это раз. Ну и, во-вторых, закрытая информация, это было бы правильно, не дразнили бы людей, понимаете, не дразнили. Почему? Потому что, ну, и так много суицида, и так много негатива, и так много проблем. А когда человек понимает, что вот у него долг за платежку уже такой, что скоро придут отключат, тем более коллекторские фирмы начали нанимать, это нормально. Вот я вот, мне на бюджетную комиссию пришли, говорят, мы хотим теплоэнерго коллекторскую фирму, будем отдавать им 20% за то, что они будут выбивать долги. Ну, нормально, это человек, глава теплоэнерго 20 так, лет. Так, тобто це економічне питання, страх втратити якісь субсидії, це економічний також аспект. Не в субсидії, закрытая должна быть информация. Ну, плюс для спецслужб только открытая. Для спецслужб. Чи погоджуєтесь ви з тим, щоб від українців закрили декларації наших нардепів? Насправді це все елементи електронного уряду. Якщо в нас ця система буде працювати, якщо вдасться перезавантажити ось уряд, там, парламент і так далі, і дійсно ми зможемо зробити цю концепцію якісною і ефективною, тоді в нас запрацює все. По суті, люди зможуть отримувати будь-які там довідки, не виходячи з дому там, через комп'ютер там, і так далі, робити платежі і все інше. Так само декларувати, але насправді до цього потрібно готуватись. І те, що ми проговорили декларації там від фізичних осіб, є ще інша сторона медалі – юридичні особи. І варто так само значити, що політичні партії так само подають ці декларації. Кандидати в депутати будь-якого рівня так само подають звіти, так само заповнюють декларації перед виборами, якщо вони кандидати. І потім ці всі звіти лягають фінальний звіт, там, або квартальний, або річний звіт партії щодо НАЗК. І партії отримали державне фінансування, і партії дійсно, окрім людей, ще політичні партії показують своє майно. І так само кандидати в депутати будь-якого рівня зараз так само це все оприлюднюють. І будь-які там копійка витрачена під час передвиборної кампанії, якщо вона офіційно витрачена, вона вся лягає в звіт НАЗК, який також є публічним. Ми також це бачимо. Саме тому кандидати до останнього нанесли документ до ЦВК, щоб можна було неофіційно проводити свою кампанію. Дуже часто буває, коли посадовці забувають вказати, ну, всього-навсього декілька там мільйонів і так далі. Ось на початку травня, як всі ви знаєте, детективи НАБУ завершили розслідування фактів внесення Геннадієм Трухаловим, міським головою Одеси, щодо недостовірної інформації до електронних декларацій у 2015 і 2016 роках. Зараз, якщо можна, покажіть, будь ласка, інфографіку, скільки саме Геннадій Труханов не задекларував. У 2015 році не вніс статки на суму 32,48 мільйонів, а от 2016 на 18. І, наскільки ми знаємо, у нас є стаття Кримінального кодексу України 366 з позначкою 1 декларування недостовірної інформації, згідно якої є таке покарання, як штраф від 200 500 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також є громадські роботи і навіть позбавлення волі строком на до 3 років. Власне, щодо громадських робіт, ми чули думку таку і в нашій студії, зокрема, що громадські робіти були б найпоказовішими в якості покарання для наших можновладців. Да, мабуть... Ну, вони б просто, це був би класний піар. Смотрите, мер з вами вийшов покрасить, побілить, поубирать. Я вам скажу, я скажу, є смішний примір. Я тогда, да, за свою там деятельность и биографию, я какой-то період работала директором ЖКС. И когда на исправительные этой работы отправляют, ну, там, мести улицы, и когда, ну, заходит такой интересной внешности человек, который приехал на последнем Мерседесе кубике. Я говорю, добрый день. Заходит мой начальник отдела кадров, молодая девочка, которая клипает глазами, говорит, человек пришел дворником оформляться, говорит, что делать. Ну, на самом деле, это вот такой курьезный случай. Я думаю, что, ну, как минимум, люди любят зрелища и шоу, как минимум, людей бы это повеселило. Ну, так, повесили, але з іншого боку, просто сплатити штраф, враховуючи, скільки посадовець не вніс, тому це для нього просто копійки.
Ну, понятно, но в плане общественных работ, ну, вы же понимаете, что, во-первых, у нас все любят шоу, это уже выборы показали. Ну, пока свет не отключили, потому что нечего смотреть. Ну, пока, я говорю сейчас вот по факту, конкретно вот, да, допустим, в городе Одесса. Да. А во-вторых, это же очень классно делается. Наносятся флаги политической силы, которая совпадает с цветами флага Одессы, а еще можно всю мэрию выгнать, и получается классный флешмоб. То есть, ну, это ну, такое показательная работа. Ну куда? Если бы это были действительно показательные работы. А подойдет бабушка, и что она увидит? Увидит она условного мэра Одессы, я сейчас, ну, или какого-нибудь чиновника, которого она узнает, и скажет, ты же посмотри, какой он молодец! Какой же он молодец! Что же он делает? Двор подметает, а вот эти все только воровать могут. Ну как бы... Тоді, яке має бути покарання? Общественные работы выполняют по собственной инициативе постоянно и под камень. Мое мнение, да. Это конфискация, конечно же, майна. Вот я уверен, что вернется при Зеленском. Ну, вот что-то я уверен в это, и так, в принципе, к этому все идет. Незаконное сбогачение, это появится эта статья, и, скорее всего, мне кажется, все-таки... А как забирать у кого на троюродном брате все? У кого забирать? Ну, смотрите, во-первых, это... У деда пенсионера забирать у Саулюка? Во-первых, я не знаю, как забрать у троюродного брата, об этом должны думать те органы, которым платят по 200 тысяч гривен в месяц, да, для начала. Это во-первых. Значит, должна действительно слідчі быть... Слідчі дії необхідно проводити. Є в рамках кримінально-процесуального законодавства є ряд слідчих дій, які необхідно провести для того, щоб зрозуміти, хорошо, чи була можливість у того троюродного брата або у якогось дідуся купити безкровних родственників, інше майно. Муж і жена. Неважно. Це неважливо. Я вам хочу сказати ще одну ремарку. Що ось ця стаття, про яку ви казали, що привлекають нашого мера до відповідальності, вона працювала разом зі статтею «Незаконне збагачення». Тобто, якщо людина не задекларувала щось, тобто вона, по-перше, не задекларувала, її можна до відповідальності привлечь за цією статтею, а потім одразу ж спитати, вибачте, але звідки ці кошти у вас? І відкрити нову статтю, і вручити підозру по цій статті. Тобто ці дві статті, вони були паралельні. А там, ну, найбільш там суворе покарання в іншій статті «Незаконне збагачення» безпосередньо. Тому, коли одна стаття зараз не працює, інша виглядає, ну, якось так, розумієте, так смішно. Непереконливо. Так, непереконливо. Ну, да. Закон один для всіх, закон треба виконувати. От живуть два чоловіки, да? У них є спільні діти, да? Але вони нігде не записані. Є мать-одиночка, і вона... живет, допустим, в Америке, да, но она, все знают, что она живет с каким-нибудь чиновником или депутатом Одесского, Черноморского горсовета, но все на ней. Юридически они никак не связаны. У нее забирать? Вот как? А чему вы уважаете, что они юридично... Вы просто вы, вот как? Подождите, вы задаете ну, такие питания, вот ну, есть пояснение, я вам могу пояснить, просто это будет дуже довго. Есть пояснение в рамках юридичного законодавства. То, а если она в Америке, он в Украине? Це не має значення. Якщо вони спільно проживають однією сім'єю, ведуть спільне господарство, то я вам хочу сказати, що змінилось сімейне право, і цих людей можна вважати, що вони проживають однією сім'єю. Якщо але ви це подивитесь... потрібно довести, власне. Але це потрібно, взагалі все повинно довести. Потрібно. Тобто навіть незаконне збагачення потрібно довести. Потрібно, що не задекларували статки. Що вони... Тобто цей весь процес, він важкий, але повинні бути професіонали, яких набрали, я вважаю, в ці органи. Неможливо. Я не можу їх оцінити, але мені все ж таки хочеться вірити, що там будуть працювати вже після зміни, я маю на увазі влади, зміни влади в САП, в НАБУ, взагалі в Генеральної прокуратури без, Генерального прокурора без юридичної освіти і тому подібні органи. Там будуть працювати люди відповідальні, порядні і ті, які зможуть дійсно вести ці кримінальні справи і вже виконувати свої функції. Ну, і вопрос, от у Урбанського, да, є криптовалюта. Чого у нього забирати? Він сказав, я купив, коли один к одному був. Ира, ты меня пугаешь. Нет, я не пугаю, я никого не оправдываю. Меня просто, нет, я вот Вася спрашиваю, он говорит, там, забрать конфискация имущества. Мы приходим, да, условно к человеку, который задекларировал там кучу криптовалют. Он говорит, ну подождите, ребят, я же задекларировал, а я ее купил, извините, 1000 этих биткоинов, когда один к одному был за 1000 долларов. Смотри, Светлана, есть, Ирина, есть, да, есть отдельные случаи,
которые ты сегодня называешь. А есть миллионные случаи, которые называю я. Это которые подожди, люди не постеснялись и похвастались своими декларациями, которые ты сказала то сама. То есть мы уже делаем на 30-300. Нет, мы не делаем никаких исключений. Если мне заплатят и возьмут меня на работу за 200 тысяч гривен в месяц, я тебе обещаю, что я тебе из-за криптовалюту отвечу. Здесь я считаю, что должны думать те органы, которые сидят и получают средства, которые с 6 нулями. Потому здесь проблем никаких нет. И до криптовалюты, когда надо, тоже можно легко добраться. Просто, поверь опять мне, же, есть конфискация хакеры, имущества может стать есть способом много... давления. Да. Давление на бизнес, на чиновников. Это реально может стать, на общественников. Это может стать реальным давлением. То есть нужно же понимать это совершенно тоже, верно. В том числе. Но так как вы изъясняешься ты, то нам надо всех понять и простить. Нет, я не говорю. Ну а что? Надо искать вариант. Надо вот в студиях, надо дискуссиями. Надо призывать эти органы. Надо действительно мертворожденные, как вы сказали. Надо их заставлять к ответственности органы эти как-то призывать. Потому что если мы сегодня будем я просто рассуждать, а у того биткоины, а у того жена в Америке, Божий а у того еще кто-то анализирую декларации в течение всего года. Угу. Я пишу, мы пишем в прокуратуру. Вот ты говоришь, да? Я никого не защищаю. Не пишіть в прокуратуру, я вам скажу, куди писати. Треба писати до Державного бюро розслідувань. Прокуратура цими питаннями не займається. Ну, ми просто ще до этого, ми пишемо. Я маю в виду, що ми пишемо, ми працюємо. Но вот сказати, що давайте у всіх все заберемо, поділимо, и никто раздадим. Про це не каже, нет, конфискация имущества. Ну вы же понимаете, что это может быть способом давления? Це одна із санкцій в різних статтях корупційних. Це є вже в нашому законодавстві, розумієте? Тобто це було і раніше. Ви так кажете, як будто би ні, я просто, нове. Кажу про те, що це логічно. Якщо людина вкрала якесь майно або не може пояснити їх звідки. Так, а вже ж, так ми ж не кажемо, що якщо воно є, все треба доводити безпосередньо у суді вже. І там це є змагальність сторін. І одна сторона буде казати одне, інша сторона інше. І тут ми приходимо к вертикалі судебної, яка у нас прогніла. Ира, а если не будет никаких страшилок, и сейчас посмотрят эти VIP у нас коррупционеры, что ты рассказываешь, что нет, это нереально, криптовалюта нереально, это нереально, Америка жене, это вообще классно. Все сейчас будут заводить жен в Америке, забивать криптовалюту, и давай научим тогда вот этот формат. Я думаю, что як нещодавно пропонував відомий український боксер Олександр Усик понять и посадить Михайла. Нормально сказал. Вот, хотел сказать по поводу декларации. Помню, как в 2012 году, если я не ошибаюсь, когда наш Геннадий Леонидович Труханов баллотировался в мэры, значит, я на одну из встреч с избирателем пришел с его распечатанной декларацией сайта Верховной Рады за 2011 год, где было записано следующее, что он в 2011 году заработал 48 тысяч гривен и положил на депозит 48 тысяч гривен. Я задал вопрос, говорю, скажите, Геннадий Леонидович, вы что, в 2011 году не жили? Ответ был примерно дословно такой, ой, спасибо, я проверю. І все ж таки, яке має бути покарання для тих посадовців, які декларують недостовірну інформацію? Ось громадські роботи, ми так зрозуміли, вас не влаштовують. Санкції в законі є, але вони не працюють так, як хотілося. Але це копійки в порівнянні з тими сумами, яку... Якщо згадати статистику НАЗК, здається, за останній місяць, то там лише уточнень в деклараціях близько 9 мільярдів гривень. Ну, тобто це суми колосальні, тому тут не тільки Геннадій Труханов там може не декларувати або декларувати щось хибно. Насправді, громадськими роботами чи ще чимось, ну, чиновники не залякати. Те, що ви казали про криптовалюти, це лише одна зі схем, щоб наперед задекларувати свої доходи, а потім відмити їх. І це ще раз показує, що в нас законодавство не ідеальне, але воно хоча б потрошку починає працювати. Треба дати трішки часу тим самим антикорупційним органам для синхронізації, для взагалі, щоб антикорупційний суд сформувався незалежний і взагалі, щоб він працював. Оскільки коли будуть створені, так би мовити, посадки топ там, корупціонерів, хоча б там десяток їх, то вже кругова порука трішки почне сипатись, і ті ж самі судді почнуть працювати більш ефективніше і більш законно. Михайло. Тоді ми побачимо результат. Коротка репліка. Да. Вот такой пример исторический. После Второй мировой войны в Австрии была жуткая проблема с коррупцией в полиции. В течение года правительство, парламент боролись, ничего не могли сделать. Менялись кадры, обновлялись. Потом, значит, правительство австрийское и парламент синхронизировали свои решения. И вот, скажем так, одномоментно правительство повысило зарплаты полицейским, а парламент принял поправку к Уголовному кодексу о том, что уголовная ответственность сотрудников полиции чуть ли не в 10 раз становится выше, чем обычных граждан. То есть там, где обычный человек за взятку или что-то садится на год, полицейский садится сразу на 10. На следующий день половина сотрудников австрийской полиции положили заявление об уходе. После чего вот проблема в полиции австрийской была снята. Вот.
То есть нужна синхронизация решений. Я же говорю, опять-таки нужен системный подход. Не отдельно создавать какой-то орган, отдельно принимать какой-то закон. Нужно системно с этим работать. Ну, знаете, я пытаюсь искать плюсы и положительные в каждом аспекте. Вот вы сказали про полицию. Да, это тоже может быть одним из примеров. Если раньше мы понимали, что когда тебя останавливает гаишник, ты, ну, все четко понимали таксы и тарифы, давали гаишнику эти деньги и ехали дальше. Ну, я не знаю, сегодня... Ну, даже если это где-то и работает, то в очень закрытой форме. Потому что сегодня, ну, я не понимаю, каким образом, да, дать взятку полицейскому, который тебя останавливает. То есть, ну, в этой сфере, я тоже понимаю, у нас есть какие-то плюс-минус положительные изменения. Я хочу сказать в отношении, да, вот вспомнила такой личный пример в отношении, там, антикоррупционного суда. Мой личный пример заключается в том, что вот меня, знаете, у меня прям начала гордость распирать за наше государство, что у нас все же что-то меняется. Я хочу сказать, что мой одногруппник, с которым, ну вот знаю этого там человека достаточно давно, стал судьей антикоррупционного суда. И знаете, зная этого человека, образно говоря, 17 лет, абсолютно из простой, очень скромной семьи, из села, который закончил школу с золотой медалью, институт с красным дипломом. Мы, да, там, одногруппники все учились и понимали, как учится этот человек, защитив кандидатскую диссертацию, а потом докторскую на тему протидии коррупции, не помню точное название, и когда на конкурсе он становится судьей антикоррупционного суда, на самом деле... Знаете, ну как-то вот, когда не сталкиваешься личным примером, думаешь, там, порешали, родственники договорились, но когда я знаю этого человека 17 лет и понимаю, что ему не за что порешать, договориться, заплатить, и что он всю жизнь занимается, и он молодец, ну, знаете, я начала верить в какие-то положительные изменения в нашей стране. І питання до Валерії, яке покарання мають нести чиновники, які приховують свої статки? В першу чергу, невідворотні. У нас, на жаль, зараз, незважаючи на всі реформи, які відбуваються, дійсно, у нас, на жаль, більшість покарань, вони не знаходять своїх героїв. По-друге, я слухав дуже цікаву такий обмін думками, да, назву так, з приводу, хто, як, має, кого забирати. Ви знаєте, ну, по-перше, має бути верховенство закону. Ми можемо критикувати цей закон, однак, якщо він вже є, то він має діяти. А поки що у нас, на жаль, з цим також проблеми. І, по-третє, треба не забувати, що корупція – це не тільки хабарі. Насправді, в нас, слава Богу, вже почалося розширення законодавства з приводу визначення корупції. Не тільки в розумінні експертів, а ще й в законодавчої точки зору. І, наприклад, з нами сидить депутат міської ради, який, я думаю, так само, як і більшість одеситів, здивований завтрашньою сесією міської ради. Чи немає тут корупційної складової, дуже важко сказати. Бо хто буде визначений відповідальним, і хто буде визначений, хто буде забудовувати ось цей 2,5 гектари? Про це дізнається Одеса сьогодні. Про те, що завтра 2,5 гектари буде віддано під будівництво спортивної арени, величезною, на яку і буде субсидія. Надо, да. Озвучити, там ще суми, да, просто космічні насправді. Для міста це космічні суми. Я розумію, що частина з цього буде субсидія з державного бюджету. Нам сказали 90%. Так, ну, так говорять. З 90% ну, все одно там не 90%. Насправді, коли комусь надаються переваги, наприклад, на тендерах, або на якихось іще процедурах. Це теж може бути ознакою корупції. І от такі корупційні злочини, які можуть не мільйонами навіть, а десятками і сотнями мільйонів вимірюватись. Ось це те, про що ми почали говорити. Так що є, відбувається. Але ми ще поки що дуже часто, на жаль, забуваємо про те, що от ми там на цьому побутовому рівні заходимось. Да? І, наприклад, в школах ще не всі зрозуміли, що щомісячний платіж може бути хабарем або може бути проявом корупції. Скажіть, будь ласка, в яких одеських школах немає зараз зборів? Управління освіти скаже, що в усіх. А в реальності батьки, я думаю, скажуть рівно навпаки. Ну, на самом деле, я хочу сказать, не защищая сферу образования абсолютно. Я вот как мама ребенка, который учится. Сами родители. Да, во втором классе. Ну, вот, это побутовый рівень. Знаете, вот побутовый рівень заключается в том, что вот, ну, есть определенные, да, мамы, которые живут этим. И они говорят, а давайте мы шторы поменяем на шторы в цветочек. Я вот, ну, честно скажу,
не часто посещаю родительские совещания, собрания, но когда их посещаю, ну, я понимаю, что больше туда приходить не буду, потому что еще с садика обсуждать марку влажных салфеток моя психика просто не выдерживает. Поэтому я хочу сказать, что... Ну, давайте так, коррупция, ну, тоже зависит, давайте на себя примерять. То есть мы, когда мы привыкли, не знаю, можно нормально ездить на красный свет и вытащить, я не знаю, там, какие-то деньги гаишнику, и он закроет на это глаза, то сегодня, сегодня ты понимаешь, что ты, вытащив эти деньги, ну, у тебя будет еще дополнительная проблема. Ты понимаешь, что нельзя сесть пьяным за руль. Если ты чиновник или депутат, ну, ты вообще понимаешь, что это более чем исключено, потому что ты... поставишь крест на своей карьере, на своей жизни абсолютно окончательно, поэтому ну, есть позитивные изменения, но я хочу сказать, что мы должны начинать с себя. И вот вопрос школ, ну вот родительские комитеты, да, вот я вам скажу, даже я там не согласна в отношении очень многих платежей, потому что я считаю, что это ну, действительно перебор ненужный, да, там ненужный навязчивый сервис. Не так багато часу, коротка репліка, да. Будь ласка, Ірина. 10% от общей суммы – это 48 миллионов гривен. Дворец спорта оценен в 480 миллионов гривен строительства. 10%, которые должен заплатить город, это 48 миллионов гривен. И це попередня оцінка, яка это... нас швидше за себе. Про ці обіцянки, да. Я можу розповісти. Наш мост Чорноморськ-Одеса, да? Такая же ситуация. Обещалось 90% с держбюджета. Я вам хочу сказать, уже все соки выжили с этого городского бюджета Черноморска. Мост ныне там, потому что вы знаете, с подрядчиками у нас, с фирмами все. Это по старым правилам живет. Никто еще не забрал эти схемы, эти моменты. Потому Одеса, я уверен, повторит этот же путь. Давайте до инициативы команды Володимира Зеленського, чтобы все украинцы декларировали свои доходы. Зокрема, представник команды Зеленського, доктор юридичних наук Данило Гетьманцев, зазначив наступне. Ми не будемо чіпати тільки тих, хто отримує доходи від держави. Скажімо, пенсіонерів, загальне декларування – це та фішка, яка дозволить нам підходити до питання по-європейськи. Не тільки вимагати від держави, але й від себе. Така ось заява була Данила Гетьманцева. І багато кого не влаштовує. А ви держава, ректора виходять? О зарплатах в конвертах, коли у нас люди, мова йде про соціальні виплати. Мова, да. Да. Там було вже навіть коментар, я, хоча зараз скажу, що я тепер захищаю Зеленську. Єдине, що... Ніколи не скажу, я вже знаю вас. Слава Богу. Єдине, що хотів би додати, там було уточнене з приводу того, що мова йде не про електронне декларування, оце зараз дуже будуть так маніпулювати цим. Мова йде про загальне декларування повнолітніми, однак без, не про електронне декларування. Електронне декларування залишиться десь приблизно ось на рівні ось цього мільйона декларантів, як це зараз є. Так, і там дуже багато нарікань стосовно пенсіонерів, які можуть не декларувати свої доходи. І ось тут знову ж таки ми можемо побачити те, чим займаються наші депутати, які переписують своє майно на пенсіонера і так далі. Сауляк, а вдруг у нас пенсіонер-депутат, бивший чиновник, і чого ж він не декларує? Так, Сауляк, якщо усі мають декларувати, то усі, і пенсіонери також. Ні, не хочу навіть цього думати, тому що, об'ясняю, сам заповняв ці декларації. Ничего там такого примитивного, как раньше, счеты, к которым наши бабушки привыкли, кости, помните, вместо калькуляторов? Вот где-то многие еще остались на этом... У меня бабушка не знает, что такое декларация. Не надо этого. Не надо этого пенсионерам ни в коем случае. Не надо людей обычных, которые и так сегодня не знают уже... Как выживать. И снова не в защиту. Что делать? Бюрократию, которую мы хотим вытащить и выйти с этой бюрократии страну. Понимаете? И снова вопрос. Давайте посчитаем. Подождите, вопрос. У Саулюка, главы юстиции, все на папе пенсионере. Что делать? Ну, да. Ну, вот скажи, вот у меня моя бабушка. ДБР, и есть вот... Ира, тебе подсказали коллега юрист. Нет, мы-то пишем, я все понимаю. Но вот не будем там вот трогать пенсионеров, пускай они не делают. Но у нас же куча у кого... У Труханова на маме сколько всего? Ну, блин, ну, ребята, ну, мы же сами это знаем. Сколько у Труханова на маме? У Соли, у всех, все же любят тобто, маму. Батьки-чиновники все ж таки мають. А я еще знаю одного нардепа одесского, у которого це раньше все на свекрові было. Пенсионерки тоже. Ну все ж прекрасно. Розумієте, якщо це ця особа є якимось чиновником, і в нього є батьки, а вже ж, або є батьки у його дружини, або у чоловіка, тому це не має значення, що вони не будуть декларувати. Декларувати повинен сам чиновник,
і через нього буде все видно, інші статки інших людей, на кого зареєстровано. І вже, ну, це, що ж не і вже це безпосередня робота ДБР розслідувати це і притягувати його безпосередньо до відповідальності. Да, ну, не, з цим не я батька. Согласна. От якщо отець, а тьоща? Якщо ви бачите такі, як журналіст, бачите такий випадок, то ви повинні писати для того, щоб інформувати такі органи. Ну, ми це робимо, але поки це не робимо. Добре, ну, розумієте? Треба ще писати, Ірина. ДБР ви ж не писали, Ірина. Я вам, кстати, Одеський городской совет вообще не любит отвечать на запросы, и КП всякие разные. Мы вот тоже все пытаемся с ними судиться. У нас любовные переписки могут там 4-5 месяцев. То есть мы вам ответим, но позже длится. Хоча б відповідають, і це добре, Валерій. Ну, просто хотів ремарку про те, що 392, здається, депутати мають, ну, більшість майна записані на дружин, чоловіків і інших родичів. І навіть це тільки з тих, що можна, що вони самі задекларували. Це без всяких, не треба нічого, навіть ніяких органів, да, це можна власноруч побачити. Вон Янчук з жіною розвелся. А у жени є мама. Ну, ребята, ну, серйозно. Зв'язків дійсно багато. Наші кореспонденти сьогодні Іра, питалися... Ірина, йдіть до БР роботати. У нас... я на своєму місці, Вася, я на своєму. Повір мені, всі панове, йдуться. Наші кореспонденти сьогодні питалися в Одеситі, власне, як вони ставляться до цих декларацій та чи готові самі декларувати свої статки. Давайте почуємо їх думку. Мне кажется, вообще никаким образом не предотвращает. То, что написано в декларации, это малая толика того, что есть на самом деле. Во-вторых, ну, допустим, заполнили декларацию, допустим, нашли, что есть какое-то имущество там где-то за границей. А что дальше? Если у нас судебная система не работает, если у нас исполнительная система, это просто, ну, материться ж нельзя, правильно? Ну вот. В какой-то степени оно помогает, но я думаю, что не в полной степени. Они записывают все, что у них есть, либо там есть какие-то просто хитрости, так сказать. Я не думаю, что там указываются правдивые данные. Почему? Когда у Тимошенко у нас однокомнатная квартира или двухкомнатная квартира, если вы имущество. Потому что нет культуры подавать декларации. А нет культуры, потому что нет наказания за недостоверные данные. Я думаю, что это первый шаг. Конечно, они не все показывают, но хотя бы то, что появилось это электронное декларирование, это какой-то шаг. С чего-то нужно начинать. Все прекрасно понимают, что это не все их доходы. Я просматривала несколько деклараций, там было указано «нет данных». Ну, потому и сомневаюсь. В практике известно, что все наши политики регистрируют все наши, так сказать, другие доходы, помимо официальных, они декларируют на кого, зарегистрируют на кого-то другого, там, на тещу, тестя, там, и пошло-поехало. То есть все наши чиновники, так сказать, они не декларируют доходы. Хочется верить в то, что данные этих деклараций верные. Ну, конечно, на 100% я бы не сказала, что есть такое доверие, но 99%. Я считаю, что это должно касаться всех чиновников точно, людей, у которых доход выше среднего. А какой смысл брать, допустим, заставлять декларировать доходы какую-нибудь медсестру-санитарку? Ведь, хотя, конечно, там на этом уровне тоже есть коррупция, тоже какие-то деньги им дают, но нужно сначала думать об их зарплате. Конечно, нужно бороться с коррупция на разных уровнях, но все-таки в первую очередь Украину губит коррупция на других уровнях. Если человек работает на работе, зачем декларации заполнять? Это те, которые занимаются бизнесом, у кого многосторонние доходы идут, тогда необходимо декларировать. Если у человека зарплата, она и так фиксируется. Ну, все смысл. Госслужащие должны, это раз. Ну, те, кто как-то привязан к госбюджету, то есть те, кто работает с госбюджетом, например, те, кто... директора или владельцы компаний, которые участвуют в тендерах, в госзакупках. Я так розумію, що вони десь процентів 30 тільки нам показують всієї правди, і то це я дуже багато сказала. Даже чесно, не знаю, що сказати. Не вірим зараз нікому. Дійсно, корупція процвітає і ще раз процвітає. Я просто розумію, що на даний момент це декларація ні до чого. Це тільки використання макулатури, як колись нам говорили. Можна. Ну, не лише макулатури, але й часу кожного українця. Коротка репліка Василя. Ми сьогодні багато часу уділили освіті, да?
поговорили о том, что учителя и в университетах много коррупции. Но я считаю, вот сегодня сказали людей, которых опрашивали одесситы, они сказали в первую очередь, что чиновники, да, должны в первую очередь заполнять декларации. Я с ними согласен. Что такое чиновник, который и законодательная власть, я говорю про депутата, и исполнительная. Вот, допустим, я не знаю, насколько в Одессе много, да, чаще всего эта система осталась. То есть депутат провластной партии, который выиграл, его пытаются засунуть и засовывают в исполнительную власть, правильно? Угу. Он же депутат, член комиссии, допустим, бюджетной, и он же чиновник, который эти же деньги потом осваивает. Понимаете? То есть сам распределяет, куда не надо, и сам же их осваивает. Вот это первоочередная коррупция. Все остальное, я сам тоже хожу на родительские собрания, в отличие от вас. Мне кажется, вы мамочки на вас сегодня обиделись по поводу салфеток. Слушал я про салфетки, да, и слушаю. Слушали? Ну, у меня так наоборот, у меня жена работает, а я хожу на собрания с дочкой. Поэтому я хочу сказать одно, что ситуация связана вот с этой коррупцией, она самый большой урон наносит бюджету. Самый большой. Я вам объяснил, почему. Все остальное, да, сфера свиты, взятки, там чаще всего и добровольно, это очень плохо. Это очень плохо. Дякую. Не так багато часу, всього-навсього 5 хвилин, Сергій. Я дійсно погоджуюсь з колегою в тому, що конфлікт інтересів саме у чиновників, так, у депутатів, так. Він замовчується. Досить мало на сесіях чи на інших питаннях, коли дійсно є конфлікт інтересів про виділення там, землі чи фінансів, якусь структуру, яка якось належить до депутата чи чиновника, про конфлікт інтересів замовчується. І його дійсно мають розслідувати. Щодо специфіки наших людей, менталітету і сюжету, то, що ви показали, то в нас всі люди проти корупції. Але всі за те, щоб по дзвінку кум міг порішати будь-яке питання. Ось це специфіка наших людей. І насправді, що ми хочемо від людей, щоб вони заповнювали в електронному декларуванні, чи просто декларували щось. Ми говоримо про декларування без форми, ну, і процедури. Тобто ми самі не розуміємо, як воно буде. І якщо це говорити про чиновників, то дійсно тут декларація має бути об'ємною. Там для політичних партій, здається, 60 сторінок звіт на ЗК, який йде кожного кварталу. А для людини, пересічного громадянина, якщо це і робити, то мінімізувати взагалі цю звітність. І, наприклад, щоб працював електронний уряд, і там банк ID був прив'язаний до людини, і було чітко видно, там пенсія нараховується на банківську картку. І у людини автоматом вже банк робить звітність. Щоб упростити ці моменти, тому що для людей це взагалі щось незрозуміле. І я бачу, що трішки жах у людей, які... може, десь там під матрасом десь зберігали якісь кошти, а тепер їм треба їх показати. Да. І дійсно, що було сказано раніше, вони бояться за свої кошти, тому що ми живемо в час, коли люди намагаються не те, що жити, а вижити навіть. Представляєте, публічно пишіть, у мене там 10 тисяч гривень вдома, там, я не знаю, в селі. Ну і плюс, як неудобно. Ви пам'ятаєте, скільки в декларацію треба войти в комп'ютер? Система не пускає місяцями. Дуже сложно. Да, туда не пускає, насправді, дуже складний процес. Я Вася, скажу, а ти жену не задекларував? Она работает. Я специально посмотрела. Это... Опа. Да. Залёт. Ну, я только что посмотрела. Жену ты не задекларировала. Это к вопросу... Это без этих. Это к вопросу о заполнении. И зарплаты там твоей нет. За 17-й год, кстати, тоже. Не написано, сколько ты заработал. Это к вопросу о том, что... Я в секретном отпуске раз. Да. А супругой после стрельбы, ты помнишь, да? Когда меня стреляли при ребёнке. Да, но ты просто сказал, жена работает. Мы в разводе, да. Я еще раз тебе говорю, был у нас, ну мы живем вместе, я это не отрицаю, еще раз говорю. И ты, ну, видите, да, а так как ну, я вот в декретном то, отпуске, я говорила, я как в декретном мои. Отпуске, моя декларация, я в начале эфира заявил, ну, вот самая то, нулевая, что потому что в декретном отпуске не платится. Я поняла, но ты, ну, вот видишь, ты проживаешь с супругой, но она не задекларирована. Это пример то, о чем я говорила. Я с тобой согласен. Вот это ну, но вот, ты знаешь прекрасно, почему... Я все прекрасно знаю. Да, почему происходит так именно в конкретном городе Черноморске с таким депутатом, как Бугайчук. Я понимаю, но тоже Янчук, он развелся. Вон, Сауляк, ну, кстати, сейчас ситуация. Разводится здесь сравнивать, с женой. Ира, здесь сравнивать нет, абсолютно это нельзя. Это одно и то же. Нет, потому что есть люди, и они тоже не декларируют своих жен. Вот и все. Ну, ребята, ну, вот то же самое сказали там, зачем санитарка должна декларировать? Ну, уж если декларируем, то все. Только санитарка может быть троюродной сестрой какого-нибудь... ну, у Бигуса последнее расследование. Там троюродный брат, который живет в вонючей замызганной висотке. Ну, все на ньому. Так, панове, в нас лишається одна хвилинка буквально. Ми будемо... Мені сказали дві. Дві. Різна інформація. Будемо давайте, дивитися. Давайте по 20 секунд підсумки нашого ефіру. Чим, що ми будемо мати після того, як відбудеться інаугурація, чи зміниться у нас в Україні підход до декларації? Валерій, давайте з вас і на вас дивлюся. Сподіваюся, що зміниться...
коментар до одного з виступів. Мені дуже подобається, що одесити обізнані справді про декларацію. Подивіться, звичайні одесити дивилися декларації. І я сподіваюся, що вони дізнаються, що бізнесмени і так, і посадовці і так вже декларують. І треба їм ще пояснити, що те, де обов'язкове декларування, про яке йде зараз мова, там іде мова не про те, що це все треба буде на папірцях, як це робиться зараз. Там іде мова абсолютно про зміну і дійсно про e-government. Тобто це буде абсолютно інша ситуація. І якщо це буде хоча б через 10 років, це буде добре. Дякую. Михайло. У Губермана есть такие строчки. «Мы варимся в странном компоте, где врут за глаза и в глаза, где каждый в отдельности против, а вместе решительно за». Вот насколько у нас готово общество, насколько готовы те же наши депутаты что-то делать. А если у нас вот действительно сейчас после инаугурации начнутся какие-то изменения, то опять-таки вот надо начинать сверху. Если лестницу хотят вычистить, ее начинают заметать сверху. Если начнут мести сверху, я думаю, что процесс пойдет. Дякую, Светлана. Безусловно, всем нам хочется верить в лучшее. 70% нашей страны сказали однозначно свое слово, что они хотят перемены. Они хотят перемены во власти, они хотят перемены в законодательстве, они хотят вообще перемены в обществе. Потому что жить так плохо дальше наша страна просто уже не хочет и не может. Мы уже дошли до какого-то определенного края. Поэтому, мне кажется, я выражу общее мнение, если скажу, что, безусловно, все мы, несмотря на политические силы партии, надеемся на нового президента, что наше общество поменяется, что наше общество будет цивилизованное, демократичное, что у нас будут нормальные доходы, которые на самом деле никто из нас не против ничего декларировать. Тобто, жаль, вже немає часу. У нас повністю поміняється Дякую. Общество. Дякую. Почули вас, підводимо підсумки інтерактиву. Чи згодні ви декларувати свої доходи? Так, якщо буде закон 70%, і ні, це утиск моїх прав 30% глядачів. Ми дякуємо вам за участь в програмі, дякуємо за ваші думки. Ви дивилися головне ток-шоу «Півдня країни», «Прожектор». З вами були Анна Полякова і Євген Салтан. Дякую, що були з нами.